не відпочивають ні у вихідні, ні у свята. Не знають поганої погоди, а їхнє найважливіше завдання – забезпечити глядачів актуальними новинами. Сьогодні Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. За даними різних соціологічних опитувань, понад 80% українців отримують інформацію про події у світі, країні та регіоні через телебачення. А як часто дивляться телевізор дніпряни і що цікавого звідти дізнаються – зараз запитаємо. Ви дивитесь телевізор? Рідко. А що там такого цікавого, от коли дивитесь, то що там показують? Футбол, політичні ток-шоу іноді смотрю. Я в такому місці, що антенна вона дуже хороша, щоб дивитися. Раніше смотрели, зараз времени нет, от з ребенком. Джетик смотрел в детстві. А що там цікавого показували? Мультики. А що зараз не дивитесь? Времени нет, я читаю новости. В вашем сайте тоже. О, супер. Дивіться ще й телеканал. Хороший. Вообще не смотрю. Вообще, вот 10 лет не смотрю. Ні. А чого не дивитесь? Ну не дивлюсь. А дома є у вас? Є, конечно. А так чого не дивитесь? Не дивлюсь. Ну, в дитинстві всі полюбляли мультики дивитися, да, і тоді. А взагалі-то для нас якраз от телебачення, воно почало залишати перше місце, якраз коли з'явилася можливість отримати всю інформацію без зайвої реклами, да, на просторах інтернету. Мультики, да, в дитинстві і все, в принципі. Новості не смотрел ніколи по телевізору. Зараз в інтернеті. А ви, мультики. А як же? Дуже гарні були фільми, мультфільми, передачі. Про добро, про любов, а зараз такого немає. Зараз одна пропаганда зла, вакцини, такого іншого. Ні. Років 20 назад, мабуть, я дивилася телевізор. Передачі про животних. Ну, мабуть, про путешественних було гораздо менше, ніж зараз. Раніше, коли дивився телек, мені по Тонісу подобалось про тварин дивитись, гіпопотамів обожнював і акул. А у вас? Ну, ви не дивився, і мультики дивився, було весело.